У Кіровограді на площі перед обласною держадміністрацією напередодні відбулися одразу два мітинги – провладний та опозиційний. Чиновники були готові до штурму, забиті двері, забарикадовані мішками вікна, десятки бійців спецпідрозділів. Мітингувальники розділилися на дві групи – ближче до міліції прибічники влади, подалі – прихильники столичного Майдану. Вони вимагають відставки керівництва області. Сторони постійно конфліктують, доходить і до бійки. Двом учасникам опозиційного зібрання розбили голови гумовими палицями. Мітинг під стінами Кіровоградської держадміністрації тривав майже 4 години. Потім опозиціонери закликали людей створити колону та пройтися центром міста, але пообіцяли повернутися.